противетеранний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Долинської міської ради. Доповідає Петро Лошовський, директор територіального центру соціального обслуговування, співдоповідач Шевченко Вікторівна, заступниця міського голови. Доброго дня, шановні депутати, шановна президія. На ваш розгляд вноситься проект рішення про перейменування Долинського територіального центру. Це перейменування було викликано тим, що до минулому році підпорядкування здійснювалося до районної ради, ми відносилися. Зараз у склад наступник рішенням сесії 23 грудня минулого року війшла міська рада, тому виникла необхідність перейменувати Долинський територіальний центр районної ради у Долинський територіальний центр надання соціальних послуг міської ради. Співдоповідач Алла Вікторівна, а потім запитання Мирослава Степановича. Нам треба ліквідувати усе. Для того, щоб ми ліквідували, ми мусимо зареєструвати його за собою, за громадою. Чому ми будемо створювати новий? Тому що ми прийняли територіальний центр з працівниками вигоди. 12 чоловік ми на нинішній день прийняли вигоди. Ми прийшли в засновники вигоди. Дякую, Алла Вікторівна. Скажіть, будь ласка, чи розглядала комісія дане рішення, який висновок? Так, розглядала всі комісії, ми підходили, але це процедурне питання, тільки зареєструвати. Мирослав Степанович, а по структурі, по кількості працюючих? Структура не змінюється. Така, як була, така залишається, і те саме положення просто змінюється за основних. Змінюється за основних з Долинської районної ради на Долинську міську. Чи є ще запитання? Немає участі обговорення? Пропозиції немає, голосуємо. Шановні колеги депутати, ставиться на голосування про рішення про перейменування центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Долинської міської ради. Хто за, прошу проголосувати. За 30 рішення прийнято. Дякую.